Вітаю, я Руслан Кухарчук, і сьогодні відповіді мені даватиме Валерій Миколайович Решетинський, єпископ Союз Церков Українська Місіонерська церква, пастор Київської церкви Християнська Надія, також кандидат технічних наук, очолює Міжнародний центр християнського лідерства і інститут генези, християнські служитель і технічний вчений, я б навіть так його представив. Валерій Миколаївич, вітаємо вас у студії. Вітаю, вітаю всіх наших глядачів. Слава Богу, слава Богу, раді вас е, вітати в студії, бачити і спілкуватися. Дякую. Е, ви можливо, ви якось це не, не фіксуєте не в своїй пам'яті, але от я пригадую, коли ми починали нашу роботу, місію і асоціації журналістів, ново медіа і пізніше організації. Всі разом е, це там років 20 тому. Я був дуже юним тоді, і точно вже ніхто мене не знав. Але я пам'ятаю, тоді ми я прийшов до вас в офіс познайомитись, і таке технічне мене прохання було: чи можемо ми зареєструватися на вашій території, враховуючи, я маю на вас як юридичну адресу. Угу. І ви от якось довірили і, і дуже люб'язно погодились. І це частиною великої вашою ідентичністю, от така відкритість до взаємодії, до спільного служіння. До того, щоб сприяти іншим людям, які так само е, мають щире бажання розбудовувати царство Боже, говорити про християнство, проповідувати, розбудовувати християнське суспільство. Тому я якось все 20 років не знаходив можливості вам подякувати. Тому на початку нашої ага, розмови дякую. висловлюю вам подяку за те, що ну. ви е, от, багато років, багато десятиліть демонструєте відкритість до. Е, Партнерство в служінні з християнами, з християнськими рухами і місіями. І зараз, до речі, в Києві, от хто з киян, ті знають, що на вулиці Змаченка, 20, зараз адреса як там. Сьогодні вулиця князя Романа Романа К... Романом Мстиславича. Да, 20. Так. Це такий київський християнський хаб, де відбуваються і проводяться безліч різноманітних. Християнських, навколо християнських зустрічей, ініціатив, не кажучи вже про церкви, які там проводять своє богослужіння. Руслан дякую. Ну, Ми ще тоді побачили, що Руслан Кухарчук талановита людина. Він може дуже багато зробити для християнства України в такому широкому форматі християнського лідерства. І ми, ми раді такої співпраці, і до сих пір наш на нашу адресу приходять письма да. про для організації всі разом. Да, це правда, тому це така давня історія дружби і партнерства. Да. Дякую, слава Богу. Валерій Миколаївич, ви християнський служитель. Відповідно, ви в своїх роздумах, проповідях, телевізійних програмах часто говорите про такі поняття, як мораль, духовність. І водночас ви є кандидатом технічних наук, очолюєте інститут, інститут генези і повну назву життя, інститут генези і життя і Всесвіту. Тобто ви займаєтесь наукою також. Вам цікава тема науки, все, наука, так. пов'язана. Да. І з одного боку, ви часто звучите як людина-містик. Е, для якої духовність або духовна надто Божа дія, або важливе значення християнської моралі є ключовими пріоритетами, і одночас тим, ви є технологічною людиною. От я ми зараз з вами спілкувалися. Ви говорите мені, що вас навіть сьогодні будуть на території вашої церкви проводити засідання, спілкування, інженери, вчені mm -hmm. про відновлення про відбудову абсолютно технократична історія, скажімо так. Як, як ви це поєднуєте в собі, в своєму серці, в своєму розумі? Чи немає тут суперечностей типу особистості? Ну, хороше запитання. Я думаю, що воно актуальне, тому що вже багато, багато років і в теології, і в філософії, і, до речі, самі, скажімо, наукому світогляді точиться така полеміка. Чи відповідає, яка є співвідношення Біблії і науки? Чи може наука підтвердити християнство, Біблію, чи вони антиподи? І є різні точки зору? Ну, Одна із них, наприклад, що наука вона завжди була проти, проти релігії, проти чогось, скажімо, такого. Метафізичного, іраціонального, те, що mm. ми не можемо провірити, помацати, понюхати, побачити, воно не існує. І на цьому народилася філософія матеріалізму, такого mm. натуралізму, в науки, і, на жаль, на жаль, дуже часто ця філософія вона опанувала школами, університетами. і не лише в нас. Постатеїстичному або атеїстичному суспільству Радянського Союзу, а, на жаль, і в демократичних, вільних так званих християнських країнах. І тому от наука вона йде одним шляхом, релігійне бачення, вона йде другим шляхом. Тут з'являється друга точка зору: знаєте, як той витязь на роздоріжжі. Угу. І деякі теологи. Які, ну, скажімо, не дуже ознайомлені з природничими точними науками, вони здаються. І, наприклад, породжується така теорія або філософія теїстичної еволюції. Угу. Так, еволюція, все еволюція, це ідея, яку Дарвін виклав і відносно біологічних видів, вона трансформувалася в історичний процес родився історичний матеріалізм uh -huh. Карла Маркса, еволюція суспільства. Як пояснити виникнення Всесвіту? От вам ідея еволюції тепер космології, це Великий Вибух і все від простого до складного. І це як мейнстрім, який охопило фактично мислення сучасного суспільства. Uh -huh. І тому <кій> деякі, до речі, От Папська академія наук, вони зайняли позицію теїстичної або теїстичної еволюції. Тобто, ну, давайте приміримо ці два погляди. Чому Бог, Бог він творець, ми його залишаємо, але чому він не мог творити еволюційним шляхом? Mm -hmm. Для еволюції треба мільйони мільярди років. Це дуже тривалий проміжок часу. І тому я вважаю, що така позиція, знову ж таки, народжена, коли частково якраз теологи, які беруться на озброєння, немає такого серйозного розуміння законів природничих точних наук. І вони здаються. Є також точка зору наступна, що Біблія говорить про... Духовний світ, про моральність, про спасіння, наука говорить про ці речі, між ними немає точки. Це дві паралельні прямі, точку перетону немає. Я особисто виходжу із точки зору, яка не треба за Біблією говорити, вона сама про себе каже. Постол Павло після Дримля нам пише, що коли ми перший розділ, коли ми споглядаємо видимі творіння, споглядаємо, наука це споглядання, це аналіз, це експеримент, угу. то за видимими творіннями ми бачимо невидиму силу Бога, Його божество, Його могутність. Саме так рухались фундатори різних точних і природничих наук. Ми, ми можемо коли-небудь зробити серйозну передачу, там Біблія, наука, і побачити, що в основі, скажімо, основних таких починаючи з генетики, фізики і інших, були, стояли християнські вчені, які започаткували ці напрямки. Тому якраз Біблія стверджує, коли чесний вчений дивиться на природничі явища, він за ними бачить. Телеологію, тобто mm. задум, він бачить розумний задум. І все більше більше, чим більше ми наводимо фокус на різні природні процеси, ми, ми просто в захваті від того, що такі процеси не можуть бути випадковими. За ними стоїть інформація. Mm -hmm. Коли після Євангелія спочатку було слово, це логос. Біблія, Біблікає спочатку, або іншими словами, спочатку була інформація mm -hmm. задум. І потім появилася. Тобто в нашому інституті генетиці це поєднується. 15 таких кафедр лабораторій, починаючи з астрофізики, кінчаючи гуманітарними науками. І ми якраз задача створити наукову теорію, яка була адаптована освітянським процесом. Теорія розумного задуму або біблійного креаціонізму. А, отже, теорія розумного задуму, біблійного креаціонізму. Ви використовуєте слово теорія чи гіпотеза, чи для вас це. От коли ви говорите про креаціонізм і да. про науковий розумний ну, задум. В такому прямому розумінні. Теорія стає теорією, коли вона експериментально провірила. Угу. Тому еволюційна та... То вже теорія, це все ж те. вона полягає. Да. Ну, можна сказати, гіпотеза творіння. Угу. Тому що щоб, пері... щоб стала з гіпотеза, переросла в теорію, треба експериментально підтвердити. Угу. А я думаю, що цей процес дуже цікавий, але ми ж не можемо люди повторити в лабораторіях творіння, як з нічого з'являється все. Так, да, власне, власне, от моєї запитання наступне з цим пов'язане. Ви mm -hmm. згадали про ситуацію апостола Павла, де він говорить оцей про принцип споглядання. В принципі, да. принцип споглядання це є науковим методом. І всі вчені знають, що це особливо в природничих науках, спостерігання спостер... які, спостереження. Які експериментом. експеримент. Да, спостереження в проміжку часу з певною, з певною нормативністю фіксація даних. Фіксація даних. Так. Да, тому фактично, Павло Використовує поняття певного наукового методу, Абсолютно. за допомогою якого посилається на це, ми можемо довести існування Бога, нібито. Але Але я хочу все ж таки до вас, як до науковця і до як пастору найчасно, от таке запитання поставити, все ж таки, чи можна у точно і христально чистий науковий спосіб довести існування Бога, чи все ж таки тут фактор віри залишається дуже вагомим і значним? Дуже актуальне, дуже цікаве питання. Дякую. От коли ми якийсь предмет кидаємо на землю, угу. він падає. Ну, Діти в школі знають. Чому він падає? Діти скажуть, ну це ж закон гравітації. Угу. Він, це земля там притягується там і так далі. Хоча природа самої гравітації. Сили. А чому вони притягуються фактично? Uh -huh. Наука цієї природи не знає. Uh -huh. Всі чотири фізичні сили, які відомі науки, це сильна, слабка, ядерна взаємодія, електромагнітна взаємодія і гравітація, uh -huh. на яких побудований сучасний наукові світогляди. Те, що доступно в експерименті. Природу цих сил ми не знаємо. Ми можемо поміряти це взаємодіє. Ми можемо створюємо формули написати, угу. але на відповідь, чому чому саме так, чому саме Воно працює, так, да? це наука на це питання, вона знає, як, але не знає чому. Угу. І от такий, на перший погляд, здається, що ну, якщо якісь природні закони, вони існують, якби незалежно від Творця. Він начебто ховається за цими законами. Угу. Є в теології, і християнській таке розуміння, що Бог створив Всесвіт, це знову ж прихильники теїстичної еволюції. Знаєте, як будільник закрутив пружину, накачав енергію угу. і дав, і воно само собою працює. Але коли ми ще більше вникаємо в біблійні принципи, то ми розуміємо, як написано в Біблії, що. Все ним стоїть, існує і рухається. Uh -huh. Ми далекі від тої ідеї, що блиснула блискавка, і це там, на сьогодні все знає, що це електричний розряд, uh -huh. що це йде гроза, що це грім, що це звукова хвиля. От кажуть, раніше думали, що це Бог гримить там, uh -huh. і так далі. Якщо ми пояснили це явище, то при чому тут Бог? Uh -huh. На рівні макросвіту, ну, великого, да, от класична фізика, все працює поточним законом, з школи, з фізики, там, хімії, ми знаємо, константи фізичні, вони не змінять. Угу. До речі, виник на самих констант, чому вони не міняються, якщо рухає Всесвітом випадковий процес? Угу. Але як цей випадковий процес привів до. Гармонійно константи. таких констант, так. Да. Ну, це один із таких питань. Так от, щоб експериментально на рівні науки, хоча людина, як створена по образом Божим, вона як суб'єкт, як особистість, вона його відображає. У в кожному в нас, як пише Еклезіаст, угу. закладено це почуття вічності. Ми його шукаємо. Можливо, люди не, не завжди його знаходять, знаходять якісь заміники його, але в нас є цей вакуум, який ми повинні заповнити. Ось якраз сь -сь сьогодні ми в нашому Інституті Генезії працюємо над тою темою, то, що ви приблизно сумуєте можна так, як при науковому суто, науковому дослідженні сьогодні ми можемо все-таки побачити невидимого Бога, як би хопити його за руку. Угу. Якщо він продовжує рухатись і підтримати своє творіння, наскільки він далеко ховається за цими фізичними законами, невже ми ніколи не зможемо, як творця, тут побачити оце його? Якщо дивимося на зіркове небо, цей бікборд його величі, це його слід. А отак, в процесі дійсності, uh -huh. це, от ми раз і схопили його uh -huh. за руку, є образно кажуть. Моїсей я, намагався це зробити, якщо читати історію. Mm, та, я хочу побачити тебе, я хочу uh -huh. побачити твоє. У нього теж була така мрія, як і у вас, Валерій Миколайович. Так. Я думаю, Руслан, що якраз на рівні елементарних частин квантової фізики, uh -huh. а квантова фізика сьогодні, Ну, це буквально я пару слів хочу сказати, що для наших слухачів. Якраз на рівні, мікросвіту, мікросвіту, коли лауреат Нобелівської премії Макс Планк, християнин, сформував основні тези квантової фізики. А Акванту фізики основним дієвою або основним аргументом для того, щоб рахувати, скажімо, перейти і сформувати об'єктивність всесвіту, повинен бути спостерігач. Mm. Бо без спостерігача вся система розпадається. І ті досліди юнга в мікросвіті, які поклали цьому. До сих пір для матеріалістів, я сказав Нільс Бор, Я думаю, що навіть учні старших класів знають Нільса Бора, Сказав: в рамках матеріалізму квантову фізику пояснити неможливо. Угу. От якраз на рівні квантової фізики, коли ми досліджуємо ці процеси, ми не видимо можемо побачити. Зустрітися з ним, угу. як з спостерігачем, когорячи фізичною мовою. Ейнштейн був роздратований спочатку квантовою фізикою і казав, коли я не дивлюсь на Луну, хіба вона не існує? Коли Ейнштейн не дивиться на Луну, і Луна існує, тому що хтось інший Дивить. на неї дивиться. Ха. Це дуже цікаво. Креаціоніст на рівні. Я думаю, що там ми можемо напрямую. Mm -hmm. Я не кажу славою Божою, але mm -hmm. побачити да. слід. Слід, слід побачити, да. схопити його за руку. Там я вважаю, я переконаний. Mm -hmm. Може. В квантовій фізиці. Е, я хочу зачепитися за цю вашу думку. Проте, все ж таки. Природним світом, фізичним світом, або от природою все ж таки керують зараз вже закони, створені Богом, чи керує Бог в ручному режимі. Е, нібито здається, що все ж таки керують більше закони, ніж Бог в ручному режимі. Хоча мені здається, що от в ваших словах я почув, що ви більше скаляєтесь до того, що Господь продовжує керувати в ручному режимі. Справа в тому, що от Планетами, Колись, які обертаються навколо ні, Сонця, вони кажучи, що такими речами. Безумовно, що Бог поклав на рівні макросвіту, світу, щоб правильно розуміли наші, скажімо, глядачі, коли ми вчаємо класичну фізику, ми кинули камінь. Ми чітко можемо порахувати, якщо ми знаємо. Початкову швидкість. швидкість да. він пролетить. Скільки він пролетить, де він паде, на яку висоту він підніметься. Це, це елементарні шкільні задачі по фізиці. Все це зрозуміло. Ці закони працюють і коли кажуть, це закони Ньютона, це закони Архімеда, це закони там, інших вчених. Я щоб наші християнські діти любили вчитися, це закони Ісуса Христа, це закони Творця. Ньютон не придумав, їх. Не. він їх відкрив. Описав лише. Він да. їх описав, безумовно. І, до речі, багато відкриттів, які були побудовані, такі фундаментальних, наприклад, той же Ньютон, чи там ця таблиця хімічних елементів. Або ж, наприклад, основоположник генетики, священик Григор Мендель. Вони за цими процесами вірою бачили, наприклад, існують гени, він назвав гени, а їх ніхто не бачив в той час. Uh -huh. Тобто, це. Щось на рівні при інтуїції, і гіпотези. Інтуїції. Да? Безумовно. Да, в науці от. без інтуїції, от якось неможливо. Особливо а, таких природи. Сьо, да, сьогодні вже наука вона признає цей факт і інтуїції, інтуїтивного. Uh -huh. Отримання якихось знань прозріння. Uh -huh. І на цьому дуже багато таких речей. От, до речі, фундаментальні принципи навіть точної науки побудовані на недоказовних аксіомах, uh -huh. так званий аксіоматичний базіс. Просто вони також сприймаються в якійсь мірі вірою. До речі, мені здається, це дуже важлива теза, яку ми маємо навіть підкреслити. Тобто, в науці є аксіоми. Які сприймаються як, як нібито доведений науковий факт, Аксіома. хоча, хоча Ак... за строгими правилами воно не Її доведено. І довести не можна. Да. І вони... Те Пеп... саме можемо віднести в категорію так званого доказу існування Бога. Так, вони... Навіть якщо ми не можемо строгими методиками довести, це не означає. Ну, ми ж не можемо не Бога в лабораторії пусть. зміряти. Ми ж не можемо. Ми просто можемо дивитися на, на, цей, на цей слід і робити відповідно, скажімо, індуктивні такі висновки. О, тому, ну, наприклад, даже для того, щоб нашим слухачам було це зрозуміло, наприклад, ми живемо в трьохмірному просторі, де працює евклідова геометрія, вона, постулю, вона постулю, або формується, постулюється, засну, на на дуже простих аксіомах наприклад, дві прямі ніколи не пересікаються при їх безконечному продовженні. Угу. А безконечності ніхто не був, там і не знає. Може, угу. вони пересікаються. Ми віримо, що це так. Угу. І дуже багато таких теорій ймовірності. Угу. Вона на таких інакше ми б ніколи не шили, ми ніколи б не сформували ніякий закон. Нам треба. Від от, чогось відштовхувати. Від чогось відштовхнутися, так. Да. Да. Так от ми почали говорити, щось ми втратили цю думку, про, про що ми говорили. Ми говорили про все ж таки Господь в ручному режимі а, керує, да, да, да. Чи закони. Повертаємося до цього процесами. Да. От класичні фізики, все вже нам зрозуміло. От летить там снаряд, летить mm -hmm. куря, летить камінь і так далі. все Начебто, ну де тут Бог? ну, ну При чому тут Бог, так? Але коли ми переходимо на, на рівень мікросвіту, здається, все зрозуміло, а тепер ми наводимо фокус і все більше і більше заглиблюються фундаментальні, скажімо, причини буття. Там все розмито. Mm. Там неви, невизначеність так звана Гейзенберга. Там ми не можемо точно сказати. Закони класичної фізики не працюють абсолютно. Mm. Вони там не підходять. Там зовсім інше. Де там, от, наприклад? Що? Де там вони не підходять і не працюють закони фізики, наприклад, от. Це на рівні, ну, я не знаю, чи... Ні, ну просто простий досвід юна, який можна повторити навіть в вашій лабораторії uh -huh. пропускаються фотони світла при, скажімо, маленька щілина. Да? Uh -huh. На екрані через щілину ми пропустили. І ми бачимо світлу полоску. Ми зробили дві тепер щілини. І ми не, ми не контролюємо цей процес. Зробили дві щілини, і на екрані було, по класичній фізиці ми повинні побачити тепер дві, дві полоски. Дві, да. Але ми не бачимо дві полоски. Ми бачимо хвильову картину інтерференції. Ми бачимо сотні полосок. Це, ми бачимо, що оце одна щілина, і цей фотон веде себе як частинка. Як корпускула. А коли той же пропускаємо через дві щілини, зник, зник скажімо, елемент корпускули да, якої частинки, і світло перетворилося в волновий процес mm -hmm. хвилю, хвилю. А ще більше, парадоксально, коли ми починаємо контролювати ці процеси, Дві щілини. Але ми, почали, ми включили сюди спостерігача, і волнова або хвильова картина зникає, і ми бачимо дві полоски. Абсолютно, ну як це може бути? Що ці, це називається квантова спутаність. Оці елементарні частинки, наприклад, ну, можна сказати, якісь, а, саме проста — це фотон світла, да, який не має маси покою. Як вони Вони що, знають, що ми за ними спостерігаємо? Угу. І от на мікромірі хаос-хаос, а піднімаючи, та є такий процес, закони, закони Маркова, такий переход від хаосу, да, від цього незвізного, і вдруг стає все на рівні, детерміноване. Це. Десь за шторами цього фізичного, класичного світу, що відбувається дуже. Ну, Скажем, я б сказав, якась, якісь такі трансцендентні процеси, які роблять такий стабільний цей світ. І кожної секунди, отам саме кожної секунди, я думаю, що в класичному макросвіті Бог. Підводить, спостерігаючи за мікроміною. І я вірю, що він контролює кожну електрон, кожну елементарну частину. Тобто Господь продовжує цим займатися. Продовжує підтримати. А на уровні мікросвіту його дії оформлені в від класичних зрозумілих нам законів. Я так розумію. Цікаво, да. Якщо замислитися над цим, на цьому фізичному прикладі mm -hmm. зі світлом, який ви озвучили, дійсно виникає велике таке поле для роздумів на, на, на цю тему. Як да, так і, і, чому, і дуже цікаво. І чому це саме так? Ще до теми еволюції, хочу повернутися. Безсумнівно, ви є людиною, яку слово еволюція ну, дратує, відверто кажучи. Ви прям обурені цією ідеєю, і це ви транслюєте максимально чітко, однозначно. Оці теоеволюціоністи, які нібито намагаються поєднати еволюцію з розумним задумом, вони от дійсно мені здається, у них там ідея примирити це і, можливо, якось через те втягнути еволюціоністів в концепцію творіння. Хоча дійсно тут є багато ризиків починають. Ну, вони виникати. вони намагаються спасти християнську теологію від посягань науки. Щоб, Можливо ті, так. Щоб, ті, да, щоб ті не щоб ті не нападали, падали, типу якось захистити саму Біблію. Угу. Якщо це стала еволюція стала таким мейнстрімом і так щоб, далі. Щоб не виглядати геть маргіналами, щоб як, не веде да, абсолютно да. вірно. Да. Да, але от все ж таки я, я не глибоко в темі, тому просто уточню. От все ж таки, очевидно для мене, що ну, ніякої міжвидової еволюції бути не може. Да? Але, от, наприклад, в межах виду, чи чи час грає роль якусь в певних змінах незначних, можливо, форм, mm -hmm. якщо говорити про тварини світ, або от тобто, якщо відійти від еволюції як фактора творіння, а поговорити про еволюцію, говорити про еволюцію просто як певний процес, який в певних питаннях може мати місце. От наскільки ви категоричні в цьому? Ну, тут треба просто правильно назвати речі своїми. Mm -hmm. Дуже часто в тих наукових спорах і філософських треба, скажімо, де дефініцію так? слів, термін, щоб правильно визначитись. Як Дарвін, який не довчився, кстати, не довчився на медика, не довчився на семінариста. Який в Англії вчився, до речі, в закладі, який називається здається, «Christ College», коледж Христа. Це от я да, помітив. Тобто він знав про він віру, знав про теологію. Теологічну, да, теологію. Але дуже важливо, звертаючись до всіх студентів, ви обов'язково повинні довчитися. <рес> щоб Ленін, не бути Ленін, як Дарвін. Ленін теж не довчився і появ, появлялися які, щоб не бути як Дарвін. В його кругу з, з, світовому тому Крузі, який він mm -hmm. як натураліст, mm -hmm. не спеціаліст, натураліст на кораблі бігав, і він же робив ті замальовки. Що він приїзд ця експедицію? На Галопольських островах він побачив Юрків. Це такі, як наші шпаки, mm -hmm. трошки більші, але побачив, що в одних такі клювики більш загострені. А в інших більш такі туповаті mm. клювики. Каже: о, оце доказ, те, що, так називав рушійною сили еволюції природний відбір, mm. що з часом, з часом е, рухається все так, що ну, він же писав для біології. Хоча в преамбулі до походження видів він сам пише. Припустимо, що око, око наше, яке мільярди разів складніше цієї камери, яка угу. нас знімає, самодосконало фотоапарата з тими всіми хробич, хроматичними абераціями в оку, там працює цей хрусталик. Це ми з вами можемо зафіктувати мільйони кольорових відтінків. Угу. Ніхто, люди ще ми ніколи не створили такого штучного апарату, як наше око. Допустимо, що наше око, наскільки я прознав око тоді Дарвін, виникло випадково. Це пише Дарвін. Угу. Преамбулі до Книги Походження видів в 1859 році, яку він опублікував. Для мене це кажеться абсурдом. Угу. Тобто він. Розумів це. Але теж матеріалісти, атеїсти шукали якесь наукове підґрунтя пояснити свою філософію. І Дарвін він їм цю ідею. Випадковий процес випадково, абсолютно. Є така природний відбір в будь-якому біологічному виді, що заложено містичне, він бореться mm -hmm. за виживання, сильніший виживає. Більш, приспос... більш пристосований і гине менш пристосований mm -hmm. таким чином, в природі, все, більш, більш досконалі види. І, та, і на цьому це рушійна сила якби, теорії еволюції. Вона не відповідає зовсім жодному з одним законом будь-якої будь науки. А Дарві не знав, що є генетика, він не знав, що. З самого початку, як Бог створив на перший розділ книги буття, все живе тварини, рослини і дав написано, в якому насіння для відтворення роду. Спадковість, яка первина інформація була закладена, ніколи ген не міг створений бути абсолютно случайною випадковою природою. І більше того, сам процес розвитку, скажімо, розвитку він веде. Хіба в нас є сьогодні у людстві червона книга нових видів, mm. у нас червона книга зникаючих видів? Mm. І дуже багато фауни, флори зникли, тому що, скажімо, під час відтворення наступного покоління ми бачимо не прогрес, бачимо регрес. Mm. Накладаються мутації, тобто це біологічні помилки, і вид вимирає. Uh -huh. І вимерли такі птахи, вимерли там не лише зміни, скажімо, кліматичних умов. Генетично йде виродження біологічних видів, І те, що ми маємо сьогодні на планеті, це лише вже невеликий залишок того первоначального творіння, яке, яке uh -huh. тоді, тоді було. Тобто немає процесу від простого до складного. Угу. Більше того, фундаментальні два закони природи. Перший, друге, початок термодинаміки. Перший початок термодинаміки або закон збереження енергії та матерії. Не виникає матерія сама по собі, не може пояснити свого існування. Вона просто перетвориться з один вид в другий, і кількість стала. Uh -huh. Незміна. Але другий початок термодинаміки показує, що з часом занепад. Занепад. Yeah. збільшується ентропія, в всесвіті збільшується хаос. Uh -huh. І тому, навпаки, наука покає, що процес йде не до прогресу, до регресу. Еволюція uh -huh. yeah, стверджує, що час працює на створенні. Не створення, на виникнення створення. І а, виникнення. а навпаки, а це. А... Той же другий закон термодинаміки говорить, що на навпаки, Напоки. час працює на деградацію. На і деградацію. Да. Це якщо ви, немає на сторонніх зусиль. Якщо, на якщо не прикладена зовнішня сила. сила. Да, да. Причому цілеспрямована сила, яка б могла підтримувати цю структуру в такому стані енергетично. Якщо, Ну, цей закон для замкнутої системи. Це зроб... Але замкнута система, це може бути наша це може бути екологія землі, це може бути сонячна система, це взагалі може бути Всесвіт. І ніколи ніде абсолютно наука не помітила, будемо казати, якусь там диру чорну або білу, з якої у нас всесвіт надходить цілеспрямована енергія. Ми бачимо тотальне гасне сонце, гаснуть зірки. Uh -huh. да, вони там, іде якесь перемортування, преображення. Але загальний, друге, початок термодинаміки, загальний закон, який повністю його одного достатньо, щоб перекрестити теорію еволюції. Ну, це важливий такий нюанс, що дійсно і генетика почала розвиватися вже значно пізніше Дарвіна да. і його творів. І, і, до речі, основоположник, священик, християнський да. служитель, Рігур Мендель. Що ще раз свідчить про те, що е, провідними науковцями, особливо в природничих науках, мені здається, природничних да. або в точних науках, там вони більше схильні до віри, до, до визнання наявності. Надприродньої сили або розумного задумання. Ніж різні гуманітарні науки. Так, відомий філософ Френсіс Бекон писав: неглибокі знання поверх перхою, інколи можуть людину відвести від Бога. Але глибокі знання завжди дослідника приведуть до існування творця. І це правда. Це хтось, чи то Ньютон, чи хтось сказав фразу, що. На вершині науки науковець зустрінеться з Богом, швидше за все. Макс План. те сказав. століття. Uh -huh. Він каже, ну тоді всі були віруючі. Нічого 20-те століття, uh -huh. лауреат Нобелівської премії. Мені uh -huh. кажуть, що наука піднімається на гору пізнання істини uh -huh. шляхом помилок, проб. Витирає домі... вимірує, сперечається і вже ось-ось, начебто, піднятися на вершину, піднімається, підводить. Це дослівно фраза Макса Плавка. Угу. А там теологія вже сидить давним-давно і каже: Привіт. Таке враження, що на якомусь етапі оці науковці, які займаються саме або точними науками, або природничими науками, вони на якомусь етапі підходять до того. Що вони упираються в якусь стелю, яку вони не можуть все ж таки от повністю і вони, усвідомити і пояснити. І вони абсолютно вони змушені признати щось да. існування і, трансцендентного. Так. Да. Бо, умовно кажучи, вчений філософ або історик, або психолог, він може там роздумати до чого завгодно. Це там, можна додумати, крути, с... знаєте, ти не зобов'язаний як... дотримуватися точності. Абсолютно. А тут ти зобов'язаний, але зобов не можеш на певному етапі пояснити. Абсолютно. І ти приходиш до необхідності принаймні припустити наявність розумного задуму і чогось, що не вкладається в нашу матеріальну систему. Так, і, на жаль, хочу сказати, що є така тенденція в науці сьогодні, коли. Начебто ми вже. Ну, хоча це науковий процес, це процес безкінечний. Ну наскільки вже сьогодні багато, особливо коли з'явилися там телескоп хабла в астрофізики. ми вийшли за межі, скажем, там, ну, вийшли вже, вже вже деякі спутники, покинуть сонячну систему, запущені землі. І це все ну, спостерігають за цими всіми речами то все більше і більше науковці, вони вже, оцей матеріз, він вже це як такі маленькі штанці, угу. з якого наука виросла. Якось геть несерйозно. Геть несерйозно. Це вже так примітивно, наприклад, теорію Великого Вибуху. Ну, там більше віри, ніж науки. До речі, це правда. Да. Там більше вірить, що. Треба чинного. повірити, що від вибуху щось виникає. А, а що вибухнуло? Хоча здавалося, від... А де воно взялося, від... те, що вибухнуло? Не. А як воно вибухло так гармонійно, що і, і кажуть, а як же тепер розбігався цей всесвіт? А треба, а, був такий період інфляції, що під час 10-11 степені секунди? Це було безконечність скоро. іначе, ж, іначе все світ хлопнувся б назад за гравітацію. Угу. І тому таких підпорок, таких підпорок, тут маса, там більше віри. і вчені, які сельоді кажуть, куди це ми зайшли. Угу. І тому більшість ото, що, е, що мене бентежить, що сьогодні християни повинні серйозно звернути на ці процеси. Але ми знову ж таки це якось упускаємо, це не наше діло. Ми давайте будемо займатися внутрішнім станом людини. А наука сьогодні, яка, яка не підтримала всіх всіх пошук, вона йде сьогодні далі. Кажуть, ну, я називаю це гоним Зайця далі. Угу. Ну, Всесвіт. Ні, так ми один із всесвітів. А всесвітів є безконечність. Угу. І взагалі, весь Всесвіт сьогодні. Повертається до неопантеїзму. Це розумний, mm -hmm. виявляється серце це матриця. Це щось розумне. І ми частково цієма, це, ми частина цієї матці, замість того, щоб схилитись перед Творцем, перед творцем? поклонитись, воним yeah. зайця далі. Це одна із еманацій безконечних Всесвітів. І вже сьогодні науковці кажуть, а ми ніколи не вмираємо, наша свідомість вічна. Вона стає в цю ячейку, цій матриці, і так далі. І фізичний вакуум це Бог Отець. Тобто, ви бачите, вони, це, вони, приходять, до, приходять. вони приходять до розуміння, що щось, щось ми не туди зайшли не туди з еволюційної концепції. і пояснити. не можемо це пояснити. Мабуть, щось є. Але все рівно будемо через свою там гордість, пиху, я не знаю. Абсолютно продовжувати стверджувати, що немає суб'єкта, і це не, про немає, немає ос... особистості. Бог не да. особисто да, да. признаємо, що він є. називаємо його з великою буквою Природа, типо, добре. Ви вже нас умовили, щось там є, але все рівно це е, ви... назвемо космічний розум. Кажуть, от індуїстські релігії. Угу. От вони, от вони бачите, там є абсолют, там є вічність, там є абсолют, і ми зливаємося з абсолютом. Диявол вже матерізм, це вже, як би сказати, спалена теорія, він вже це все використав, нема що вже черпати оттуда. Угу. Він тепер підкидує, скажімо, інші. Скаже такі науку, світоглядні концепції, uh -huh. щоб все-таки людина, яка піднімається, вона не схилилася перед своїм творцем, признала його верховенство, признала як творця, поклонилась йому і йому служила. Це диявол сьогодні міняє свою тактику. Не всі християни це бачать. Uh -huh. Та нас там не цікавить. Інколи кажуть, та вже сьогодні всі віруючі, але в що вірять. Yeah. Це От правда, люди проблем. стають віруючими, але так само залишаються далекими від істини. Залишаються вірують, да. а що вірять, я б сказав, більше з'являються зараз такої метафізики, навіть ізотерики, якомусь такому все-таки. І, на жаль, з'являються нові витки витонченого окультизму. Валерій Миколаївич, ви це говорите, я згадую, от нещодавно був конкурс на посаду нового ректора КПІ, і одна з претендентів, чи один з претендентів, у нього з регалій було спеціаліст з астрології. От так. Там багато хто жартував з цього приводу, здавалося б, технологічний навчальний заклад, і от там те, про що ви зараз говорите. А це якраз з'являється, вона, тенденція, тенденція, вона почалася. Mm. І християни, ми знову, замість того, щоб, наприклад, Гарвардський університет, створений священником Джоном Гарвардом, стела стоїть зараз біля Гарвардського, що там написано, що ми створили цей університет для поширення християнського. Світогляду. І ми, християни, самі, ми пішли на околицю суспільству, да. ми віддали школи віддали, університети, віддали. скільки ж ми будемо віддавати? Да, це правда, що в принципі наука, освіта, вона великою, це дуже християнські категорії. І якщо ми говоримо навіть про місіонерів, про згаданого вами Гарварда, вони завжди, завжди в світі в сучасній цивілізації, те, що ми називаємо взагалі сучасна європейська цивілізація, яка є так. науковою, яка є технологічною, яка є. Освіченою, вона великою мірою сформована саме з причини того, що християнство є в її основі, Абсолютно. а не навпаки. Да? Тобто, і місіонери 17-18 століття, коли вони їздили проповідувати благозвістку, вони одночасно з цим завжди засновували школу, вчили Або чистити школу. зуби, гігієну. Тобто, це mm. завжди йшло поруч і одночасно. Проповідь Євангелія Ісуса Христа. І вчити азбуку, математику, геометрію і гігієну. Тобто, це в ідентичності християнської традиції насправді. 80% письменності народу в світі, створення алфавіту, це подарило світу християнству, uh -huh. не атеїзм, в намаганні поширити Слово Боже. Можна сказати чесно, відверто, сучасна цивілізація. Вона була створена в їх фундаментальних принципах християнським світоглядом. Ми живемо в християнському світі. І, на жаль, оце я інколи думаю про цю притчу, коли Христос сказав, що прийшов, чоловік, посіяв взора, посіяв поле. І коли люди спали, прийшов ворог, переорав це все і посіяв плевелі, кукіль. Це можливо це пророцтво про от, от наш час, що християнство, що ми от добровільно пішли на околицю суспільства, віддали, от віддали е, спочатку школи, університети, от віддали парламент. Що було створено християнами Що було створено. І, церквами. і залишається, от я ціную Руслан, якраз твою подвірінську працю, залишається сім'я. Якщо ми сім'ю вже здамо більше в суспільних таких формаціях, нас вже не залишається все, ми витіснені. Тому от сьогодні вже скажімо, диявол посягає і на сім'ю, щоб забратись останній, скажем, цитадель, остання скажімо, наша фортеця, оборона, де можна культувати родині. Християнські справжні цінності. Якщо це вже буде розмито, суспільству цьому приходить кінець, Валерій Миколайович, світогляд впливає на науковця. Тобто науковець здійснює свою наукову діяльність, виходячи зі свого світогляду, чи навпаки, от його наукова діяльність формує його світогляд? Як ви частіше спостерігаєте? Я думаю, що первинним. Євляється світогляд. Все ж таки. Угу. Його переконання, і коли вчений щось вивчає, ставить як експеримент, світогляд дозволяє, або він вибирає систему координат для інтерпретації угу. результати досліду. Угу. Потрібно не просто самі голі факти, вони нічого або вимірують, як сказав Менділеєв, наука починається там, де. Починають вимірювати. Саме він нічого не означає. Світогляд він накладає свій відпечаток тепер на формулювання, на осмислення, на інтерпретацію. Але, от знову ж таки, навіть якщо багато є вчених, можна було переводити безкінечний перелік, коли вчений доходить до якоїсь точки зору, і ця парадигма натуралізму, еволюціонізму. Вже не зможе пояснити оці всі, скажем, ну, результати, які він, він замислиться. А що далі? Коли він заходить в тупік, пік, ага. тоді починає розгляд. критично осмислювати свій світогляд. Так, я, я от таких прикладів особисто знаю. Я пам'ятаю до вас в церкві. Я приїжджав і привозив Сєву Новгородцева, такий знаменитий журналіст на BBC. Бісі. Угу. Він був в Києві у нас на новомедіафорумі і він мав слово у вас в церкві. Угу. І він свідчив про те, що він е, прийшов до віри як невіруюча людина, саме коли почав, почав замислюватися над темою створіння, над почав критично осмислювати еволюцію. І він зрозумів, що якось пояснення, яке дає теорія еволюція, його не задовольняють і вони дуже сумнівно виглядають. Це... Тобто, це і він прийшов до віри саме через пошук науково-логічних пояснень так. Всесвіту. Причину на свідкової зв святкових зв'язків, і в його випадку, і в випадку багатьох вчених також, про що ви згадали, там у них наука і наукові запитання призвели до того, що вони mm -hmm. прийшли до християнського світогляду. Тому це дійсно у всіх, мабуть, по-різному відбувається, десь світогляд впливає на наукову діяльність, а десь наукові невирішені питання, нероз'яснені, приводять людину до християнської віри, до визнання наявності Творця. Ну і останнє запитання: як ви в церкві е, якусь таку атмосферу створюєте для людей, для молодих людей, немолодих, будь-яких, от е, такого необхідності йти в наукову сферу і діяти там? От що ви помічаєте? Ми, да, ми, це ми, за, ми заохочуємо, ми заохочуємо, щоб молодчилася. Що це один із А, додателі... а не як Дарвін і Ленін згадані нами не довчилися? Хороший приклад, антиприклад. Да. Заохочуємо, щоб вчилися, щоб займали активну соціальну позицію. Mm -hmm. І я вважаю, що якраз сьогодні мені доводилось, mm -hmm. до речі, в 20 областях України від нашого mm -hmm. інституту ми створили на базі національних університетів такі спільноти із християнськими вченими. Це різні конфесії. Mm -hmm. Де якраз щоб студенти вчені, щоб вони могли пропагувати цю ідею кре... креаціонізму? Mm. Тому заохочуємо, безумовно, і кожен місяць проходять семінари. До речі, ми вже провели п'ять міжнародних конференцій по креаціонізму, де були е... представлені Оксфордський університет на нашій mm. базі, і навіть були представники НАСА mm. ще до війни. Якраз один доктор наук, і з Х'юстона, mm -hmm. який готував космонавтів mm -hmm. до, до висадки на американські до висадки на місяць. Mm -hmm. І робили, робили дуже багато таких публічних акцій. Ну, зараз під час війни, ковід, це все зараз, mm -hmm. як кажуть, як вже притихло. Я вважаю, що це один із серйозних методів євангелізації. Да, Дякуємо дуже, Валерій Миколайович. Бачите, багато тем хотіли з вами обговорити. А тут про науку ще не все встигли поговорити. Да, Ми да, тільки тільки розігналися, да, але тому я думаю, що да, треба нам планувати ще бесід розмови і поглиблювати цей контекст. Я от пам'ятаю, був на території Оксфорду. Це величезна те, що називається Оксфордський університет в Англії, це насправді велика кількість навчальних закладів. Mm -hmm. І на що звернув увагу, що на території будь-якого класичного навчального закладу з багатовіковою історією завжди є в центрі кемпуса храм християнський, так, так. тобто це завжди історично абсолютно було пов'язані речі і явища як християнський храм і теологія. І класичні науки, природичні. точні гуманітарні завжди було в основі. Але, на жаль, це так з 19 століття почали ну трошки раніше, можливо, з 18-го, але в 19-му це намагалися якось розірвати це. Оце Погано нема... вийшло, хоча Ні. зараз уходять вже в іншу. Бачите, містифікацію таку не пов'язану з творцем, але щось таке да. містичне. Тому наука має згадати, мені здається, своє коріння, воно в храмі. О, у мене така фраза є наука сьогодні. Знаєте, де там ходила, мандрувала, mm, десь да. там е, щось е, пробувала. І вона як, скажімо, така фраза біблійним терміном, як е, е, блудна донька. Mm, або ну, вона ж жіночого роду, ну, повинна, повинна поверну, повернутися в е, свій. Батьківський дім. Так, mm, да. Да, да. і от те, що в Англії звернув увагу, це дуже яскраво. Прям, я так би, mm -hmm. Нібито чув про це, бачив, але коли ти побачив на увазі. No от в Америці сьогодні, на сьогодні час це штат Оклахома, Талса. Mm -hmm. Мені там довелося бути. І в нас був президент, ректор, президент ун університету Орела Робертса. Це новітній Гарвард християнський. І в центрі. Молитовна башта складені, складені такі руки, молитовні да? руки. І я був там на ці. Це просто, так, хоча це він Університет Рола Робертса, хоча він розвивається як класичний університет, але в основі Але віра, в основі, да. ну безумовно, ми ж не просто університет вивчаємо теологію або місіологію. От якраз і мова йде в нас, до речі, в кінці жовтня ми збираємо християнських вчителів. Щоб це одна із таких ж теж важливих тем, до речі, я запрошую, mm. yeah, будь ласка. Якраз стоїть мова, от ми в нашій країні створили там систему християнської етики, Острозький університет, ми теж до цього долучалися. Але коли стандарти освітянські, атеїстичні, еволюційні, mm. то це завжди буде факультативний курс, який ми хочемо штучно приклеїти. Уявіть собі, що на уроків біології та ж вчителька буде розказувати нам про Дарвіна, uh -huh. про мавпу. і ця ж вчителька, якщо вона тепер читає християнську етику, mm -hmm. вона, вона буде вона буде розказувати про Адама і Єву. Діти да, будуть заплутаються. Треба подати, і ми за те подати в Сітянський процес альтернативу. Коли ми ставимо хоча б на рівних, на да, хоча б на рівних. Ні, на рівних, да. чесно, на рівні, але коли ми накладуємо на них. Наукові закони, які є, повірте, від теорії еволюції залишається тільки навіть діти це зрозуміють. І діти. Вони цього бояться. Коли ми були в містецтві, гірка, ну в інтернеті багато інформації, хай Кристина діти вивчають з інтернету, uh -huh. а ми будемо тримати. Це не чесно. Ми ж маємо, ми ж маємо право на світогляд. Конституція гарантує Да, здається рівніше. Давайте реалізуємо це в законодавчому. Реально. Дякуємо дуже, Валерій Миколаївич, за ваш подвиг, подвижнішество багаторічне і в християнському служінні, і в наукові, наукових зусиллях, іноді навіть на зусиллях, щоб як ми сказали, вже повернути науку у храм, з якого християнський храм, з якого вона і вийшла. Дякую за запрошення. відповіді. Сьогодні нам дає мені дає Валерій Решетинський, єпископ, Українська місіонерська церква, пастор церква Християнська Надія, вчений кандидат технічних наук, голова інституту генеза, який темою креаціонізму активно займається. Встигли трошки поговорити про науку, і то дуже трошки. Тому я думаю, що ще багато разів будемо повертатися до подібних бесід. Я Руслан Кухачук, дякую за увагу. Поставте свої запитання в коментарях, поширте це відео. Мені здається, що для. Людей з таким, особливо, хто має піетет до науки, це буде надзвичайно цікава бесіда і аргументовано. Побачимось.